Пані Марино, уже 7 місяців в Україні здійснюється масштабна робота по стягненню аліментів з батьків-боржників, які не турбуються, на жаль, про дітей та не виплачують аліменти власним дітям. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Так, дійсно, в цьому році відбулись суттєві зміни в законодавстві щодо порядку стягнення аліментів. Хочу зазначити, що ця категорія проваджень, вона завжди перебувала на контролі. Але саме в цьому році з'явились нові дієві механізми для того, щоб погашати заборгованість в повному обсязі. В лютому 2018 році був прийнятий перший закон, який в народі називають «Чужих дітей не буває». І саме за 7 місяців ми можемо констатувати ефективність дії цього закону. Адже дійсно є приклади, коли суттєві суми заборгованості були погашені саме завдяки цим нормам. Так, хочеться зазначити, одним із дієвих мір – це винесення щодо боржників обмежувальних постанов. А саме, боржників тимчасово обмежують у праві виїзду за межі України, у праві керування транспортним засобом, у праві полювання, а також у праві користування зброєю. Ці заходи є тимчасовими і діють до повного погашення заборгованості. Так саме це стосування цих заходів призвело до того, що, наприклад, у місті Ямпіль буквально на днях була погашена заборгованість у розмірі 65 тисяч гривень. Боржник намагався виїхати за кордон, але прикордонна служба не випустила і повернула його назад до України. Боржнику прийшлося сплатити не тільки саму суму заборгованості, а ще й нараховані державним виконавцем штрафні санкції в розмірі 50% до суми заборгованості, виконавчий збір на користь держави 10%, а також витрати виконавчого провадження. Випадків, коли погашалася заборгованість в повному обсязі, досить багато. Ми постійно їх моніторимо, перевіряємо, намагаємося довести їх до відома громадянам, розміщуючи і в соцмережах, і на офіційних сторінках. За кожною цифрою є конкретна історія. Це конкретна людина, конкретна дитина, яка отримала свої нарешті кошти, які батько, які мали виплачувати, але довгий час не виплачували. Хочу сказати, що найбільша сума сплаченої заборгованості по одному провадженню, поки що по Сумській області, це 108 тисяч гривень. Батько досить довго не сплачував аліменти, і саме отримавши обмежувальні постанови, він не став чекати, поки їх направлять до відповідних органів до роботи, і з'явився до органу виконавчої служби і погасив повністю заборгованість. Чому так відбувається, на вашу думку? Невже не можуть домовитися батьки, мама з татом, щоб дитина не страждала? Насправді, добровільний порядок виконання, як ви кажете, домовленість – це взагалі ідеальний варіант. І ми максимально пропагандуємо, і на всіх зустрічах розмовляємо про те, що на законодавчому рівні закріплено на сьогоднішній день порядок добровільного погашення аліментів. Тобто люди можуть дійсно сісти за стіл перемовин, домовитись про розмір, коли вони будуть сплачувати, скласти договір, завірити його у нотаріуса і взагалі не доходити до судової справи, не доходити до виконавчої служби. Але це той випадок, коли можуть люди домовитися, знайти спільну мову. Але в більшості випадків, на жаль, поки що в нашій країні мало хто може знайти спільну мову. Люди вимушені звертатися до суду, і вже рішення судів примусово виконуються органами виконавчої служби. Страждають діти? Дійсно, дорослі, на жаль, іноді спекулюють цим, маніпулюють дітьми. Але ми не повинні забувати, що яка б ситуація не склалась між батьками, вжилися вони, розлучилися, живуть разом або окремо. Виховання дітей і фінансове забезпечення лежить на обох батьках. І коли ми будемо про це пам'ятати завжди, коли будь-хто з батьків буде не тільки матеріально утримувати дітей, а й спілкуватися, займатися їх вихованням, то я сподіваюся, що таких справ буде у нас все менше і менше. Було кохання, була сім'я, а потім вони зустрічаються в судах, і це все бачать на власні очі їхні діти. Тому... На жаль, така ситуація є.
Загалом, яка статистика цієї роботи? Наскільки ми знаємо, що мова йде про десятки мільйонів гривень, сплачених дітям Сумщини? Так, якщо підвести підсумки в цифрах, то хочу зазначити, що на сьогоднішній день погашено аліментів по всій Сумській області на суму 77 мільйонів гривень. Тоді як за весь 2017 рік стягнуто 63 мільйони. Тобто ми спостерігаємо суттєву динаміку, це на 22% більше в цьому році за 8 місяців стягнуто, ніж за весь 2017 рік. Такий прорив, це, так? Так, це дійсно прорив, і зробити цей прорив дала можливість саме зміни до законодавства прийняті. Так? І ті нові важелі, які на сьогоднішній день державними виконавцями використовуються, які дозволяють все ж таки стягувати, змусити платити аліменти всіх без винятку боржників. Так, хочу зазначити, якщо можливість звернення стягнення на доходи, на заробітну плату, на рухоме або нерухоме майно боржника, вона була і раніше. Але стояло досить гостре питання, що ж робити з громадянами, які офіційно не працюють і за якими не зареєстрована жодний вид майна. Нараховувалась заборгованість по аліментам і, в принципі, не було тих важелів, які б змусили їх сплачувати. Саме перший пакет закону «Чужих дітей не буває» додав нові важелі. Це вже ми розмовляли про обмежувальні постанови, які дійсно дали поштовх до сплати боргів. Разом з тим, з лютого відкрито єдиний реєстр боржників. Це будь-який користувач інтернету має можливість зайти до єдиного реєстру боржників і перевірити, чи є там інформація про нього. Окремо є вкладка про неплатників аліментів. Інформація про них заноситься в разі наявності заборгованості понад 3 місяці. І хочу зазначити, не дуже люди хотіли б, да, знаходитись в реєстрі боржників, оскільки це обмежує їх у правах, обмежує їх у вчиненні певних правочинів. На сьогоднішній день особа, інформація про яку міститься в реєстрі боржників, вже обмежена при здійсненні реєстрації рухомого майна, нерухомого майна, під час відкриття або закриття рахунків в банку, оскільки реєстратори або банківські установи, вони зобов'язані повідомити про ці дії державного виконавця, який веде це провадження. Тому велика кількість боржників, перевіряючи себе в реєстрі боржників, все ж таки звертаються до виконавчої служби. Така ситуація у нас була в місті Шостка. Саме факт наявності інформації про боржника в реєстрі боржників спонукав його заплатити 97 тисяч гривень на користь своєї дитини. Хоча офіційно не працював, майна жодного не зареєстровано за боржником, але розуміючи, що ця інформація буде шкодити йому в подальшому, да, зіпсує його репутацію. Була погашена заборгованість, досить суттєва, я вважаю, для нашого регіону. Цікаво, якщо він не працює, нема ніяких доходів, де він взяв таку суму? Тут, на жаль, на це питання немає відповіді. Але сплатив? Да, було сплачено, причому прямо у відділ принесені кошти, викликали стягувача і при державному виконавці були віддані ці кошти. Ну, напевно, неофіційно десь працює, заробляє більше. Так, на жаль, да, бо на сьогоднішній день питання то, що люди працюють неофіційно, залишається відкритим. Але ми дуже сподіваємося, що в подальшому, да, законодавство наше змінюється, воно постійно удосконалюється. І я думаю, це питання теж буде винесено на розгляд і вирішено позитивно. Такі стягнення, такі суми – це дійсно вплив такого нового механізму, але й працює над цим ціла команда. Звичайно, працює великий штат у нас, і державні виконавці, і працівники органів юстиції. Державні виконавці шляхом застосування заходів примусу. Органи юстиції проводимо роз'яснювальну роботу досить багато в рамках проєкту «Я маю право». Хочемо достучатися абсолютно до кожного мешканця нашої Сумщини. Виїжджаємо до сел, в кожен населений пункт, повідомляємо людям про їх права, про їх обов'язки, роз'яснюємо. А державні виконавці, в свою чергу, максимально на сьогоднішній день застосовують ті важелі, ті заходи, які передбачені. Да? Хотілося окремо зупинитися
на притягнення боржників до адмінвідповідальності у вигляді суспільно-корисних робіт. Це взагалі новела для нашого законодавства. Да? Якщо раніше боржника можливо було притягнути виключно до кримінальної відповідальності і досить складно було довести те, що він злісно ухиляється від сплати аліментів, то на сьогоднішній день, ще з, в принципі, з лютого 2018 року, передбачена адміністративна відповідальність. Що це означає? Тепер, коли особа, яка офіційно не працює, не має заробітку, не має, в принципі, можливості сплачувати аліменти, державним виконавцем складається протокол, який направляється до суду, і людину залучають до виконання суспільно-корисних робіт. Нюансом є тут те, що всі кошти отримані, які ним будуть зароблені, повністю перераховуються на користь дитини. Тобто не частка, як звичайного заробітку, а абсолютно всі кошти. Скільки вже вдалося затримати, можна сказати, таких горе-батьків, яких чекала таке покарання? Хочу сказати, що протоколів складено велика кількість вже по Сумщині, але позитивно судами вже винесено рішення щодо 50 боржників. І на сьогоднішній день вже 26 з них відпрацювали. Ми розуміємо, що це робота, яка не потребує якихось навичок, якихось кваліфікаційних знань. І заробітна плата там є мінімальною. Але на що я хочу звернути увагу, що від роботи цих 26 людей на користь дітей перераховано більше 66 тисяч гривень. Це реальні кошти. Це реальні кошти, да. І це ті боржники, які не мали роботи офіційної, да, із якої офіційно неможливо було стягувати кошти. І, як приклад, у нас першою на Сумщині почала працювати, відбувати цей вид покарань саме жінка в Великій Писарівці, яка заборгувала кошти на користь своїх дітей. Коли вона відпрацювала свої 120 годин, вона більше не хоче працювати, і на сьогоднішній день у неї відсутня повністю заборгованість. Вона частково почала її погашати одразу, поточні платежі, заборгованість, і на сьогоднішній день вже немає підстави її притягувати до відповідальності. І таких випадків багато, не всі хочуть відпрацьовувати, не всі вважають, що це не соромно, скажімо так, да, неприємно. Є навіть випадок, у нас людина, яка боржник, відмовився від виконання суспільно-корисних робіт, і судом першої інстанції змінено від вид покарання на адміністративний арешт 8 діб. Тобто, да, несплата аліментів тягне не тільки як удар по коштам, по майну, да, це є і відповідальність. І хочу зазначити, що з серпня 2018 року передбачена вже і кримінальна відповідальність за ухилення від виконання суспільно-корисних робіт. Це може бути позбавлення волі до 2 років. Такий новий механізм і такі покарання, вони не щадять ні бідних, ні багатих. Хто працює, не працює, але для кожної дитинки кожна копійка, вона дорога. В рамках виконавчого провадження у нас завжди є 2 сторони – боржник і стягувач. Немає значення – це чоловік, це жінка, це, як ви кажете, заможня особа або людина, яка без місця постійного навіть проживання. Заходи застосовуються абсолютно до всіх. Що можете сказати про другий пакет законів «Чужих дітей не буває»? Проаналізувавши і вивчивши ефективність дії першого пакету, да, ми 7 місяців з ним працювали, він дійсно дав свої результати, Верховною Радою прийнято другий законопроект «Чужих дітей не буває», який набрав законної сили 28 серпня 2018 року. На чому хотілося б окремо зупинитися, це змінено порядок виїзду дитини за кордон. Це те питання, яке нам досить часто задають, оскільки виїжджати зараз не тільки на відпочинок, да, часто виїжджають, діти виїжджають на змагання, діти виїжджають на навчання, і це питання досить гостро стало. Хотілося б роз'яснити, да, і з'ясувати, що на сьогоднішній день, як і раніше, залишилась можливість вивезти дитину за кордон за рішенням суду, за дозволом, який нотаріально завірений. Тобто, якщо один з батьків надає дозвіл на виїзд дитини. Це було і раніше, і на сьогоднішній день це діє. Що змінилося?
Якщо той з батьків, з ким за рішенням суду або за висновком органу опіки і піклування дитина проживає, може вивезти дитину за кордон строком до 1 місяця без дозволу іншого з батьків. Тільки місяць? До 1 місяця, да, строком до 1 місяця. Але ще раз наголошу, має бути або в рішенні суду зазначено, що дитина проживає з цим з батьків, або необхідно звернутися до органу опіки і піклування і отримати висновок, якому буде зазначено, підтверджено, що дійсно з цим батьком, з цим із батьків проживає дитина. Якщо іще це третій варіант, да, і четвертий є варіант вивозу дитини за кордон, це можливо отримати довідку з виконавчої служби. З 28 серпня 2018 року довідка про наявність заборгованості по аліментам, сукупний розмір яких становить 4 місяці. Тобто, якщо наявна заборгованість, якщо боржник не сплачує аліменти і є заборгованість 4 місяці, той з батьків, хто хоче виїхати з дитиною, да, на користь якого стягуються аліменти, звертається до органу виконавчої служби, протягом 3 днів видається довідка. Довідка чинна 1 місяць і можна виїхати за кордон, пред'явивши цю довідку на кордоні. На вашу думку, як вплинуть ці всі зміни на наше суспільство? Сподіваюся, що тільки позитивно. На сьогоднішній день ми констатуємо вже позитивні результати, оскільки сам факт погашення заборгованості по аліментам, да, сам факт спрощення процедури виїзду дитини за кордон. Це досить добре, але хотілося б розвивати у нас в суспільстві відповідальне батьківство, оскільки це є наше майбутнє, наші діти, і те, що в них вкладаємо сьогодні, це є результат, це інвестиція в майбутнє. Тому зміни, які прийняті, це не тільки стосується виключно стягнення аліментів. Зміни прийнято в велику кількість нормативно-правових актів, які просто стосуються виховання дітей, стосуються перевірки витрачання аліментів, стосуються отримання податкової знижки. Також стосуються навіть зміни посадовців, які планують найближчим часом займати посади. В державній службі це категорія А, Б, заступники міністрів, це прокурори, які на сьогоднішній день хочуть прийти на роботу, вони мають надати інформацію, що у них відсутня заборгованість по аліментам понад 6 місяців. Є такі випадки, коли міністри, чиновники мають заборгованість в Україні? У нас в Україні, не можу сказати зараз таких випадків, чесно скажу, немає на слуху, але вже те, що в закони внесено ці зміни, тобто це питання стоїть не тільки вирішення двох сторін, да, які не можуть знайти між собою спільну мову, це питання на загальнодержавному рівні, і якщо людина хоче працювати на держслужбі, то вона не може не сплачувати аліменти на користь своєї дитини. Це ганебне явище, яке, ми сподіваємось, найближчим часом буде взагалі, не буде його в Україні. Закон повинен діяти для всіх. Так, закон діє, і я ж кажу, перший закон показав свої результати, і хочу сказати, вже наслідки ми бачимо дії другого закону, оскільки погашаються вже не лише заборгованість по аліментам, а погашаються і нараховані штрафні санкції, які перераховуються теж на користь дитини, і наповнюється бюджет виконавчим збором. Але було б ще краще, коли дитинка залишалась би в повноцінній сім'ї, так, і не було таких випадків горе батьків. Так, звичайно. Але, на жаль, ми не можемо змінити все. Інколи є різні ситуації, але навіть після розлучення дитина не має страждати. Дитина повинна завжди знати, що в неї є батьки, які її дуже люблять і цінують. Дякуємо вам за таку розмову відверту. Бажаємо вам плідної роботи.